Нацводоканал розпочав заміну понад 300 метрів аварійного водоводу в районі Пересипу. Роботи обійдуться у суму близько 6 мільйонів гривень. Тут кладуть сучасні труби, що мають прослугувати щонайменше півстоліття. Через роботи тимчасово обмежили подачу води у деяких будинках на прилеглих вулицях. Поновити водопостачання обіцяють менш ніж за добу. Данный водопровод проложен и введен в эксплуатацию в 1957 году. То есть на сегодняшний день ему 63 года. То есть он полностью 100% изношен. На нем за последние 3 месяца происходило порядка 10 аварийных ситуаций. Каждая аварийная ситуация была сложна тем, что здесь очень высокий уровень грунтовых вод. И приходилось отключать абонента где-то от 12 до 24 часов. Поэтому руководством было принято решение аварийно, срочно его переложить, потому что дальше уже его эксплуатировать просто уже невозможно. Окрім нових труб, на ділянці встановлять і нові засувки. Вони зменшать втрати води під час ремонту. А головне, у майбутньому дозволять відключати менше абонентів. Мы сможем отсекать участки. То есть, соответственно, мы не будем закрывать кварталы, а мы отключим какую-то часть населения, небольшой участок водовода, и сможем производить на нем, выполнять аварийные работы. В «Інфоксводоканалі» стверджують, на час карантину проведення усіх ремонтних робіт, окрім аварійних, припинять, аби одесити не залишилися вдома без води. Проте майже 3 тисячі співробітників водоканалу все одно працюють у посиленому режимі. Щодоби комунальники поставляють у будинки одеситів близько 300 мільйонів літрів питної води і очищають близько 200 тисяч кубометрів стоків. Даже в условиях карантина у нас нічого не змінилось. Ми працюємо в режимі 24/7, як говориться. То есть все у нас бригады укомплектованы, все люди имеют возможность добраться на работу. Мы стараемся обеспечивать. Поэтому мы продолжаем работать в усиленном режиме. Для містян на час карантину зробили поступки. В «Інфоксводоканалі» не будуть нараховувати пеню за прострочену комунальну плату. Але все ж таки радять вносити її своєчасно. Адже щодня для подачі чистої води потрібно 360 тисяч кВт електроенергії, понад 4 тонни реагентів для очищення води, 3,5 тисячі літрів паливно-мастильних матеріалів. Нужно, чтобы насосная станция крутилась. Это затраты на электроэнергию, на горюче-смазочные материалы. То есть это процесс, и этот процесс производственный, он не останавливается. Поэтому, если население будет своевременно оплачивать услуги водоснабжения, и водоотведения в том числе, поэтому мы сможем проводить вовремя и качественно производить аварийные работы. У філії також підкреслюють, сьогодні сплатити за воду можна онлайн через особистий кабінет на сайті «Інфоксводоканалу». Одеситам нагадують, що наявність води у кранах залежить від відповідальності і свідомості кожного споживача. Тим більше борг містян побив усі рекорди та досяг 196 мільйонів гривень.